першій грі турніру зустрілись дві команди Сватівської громади з районного центру та села Містки. Перемогли сватівчани з рахунком 2-0. Волейболістка Ганна Салатаєва розповідає, минулоріч через карантин цей турнір не проводили. Дуже раді, що нарешті можна було щось зробити, пограти. Ми, звичайно, не в ідеальній формі всі. А сьогодні ще тільки що гра, яка пройшла, я б не сказала, що вона була дуже важкою. Ми вважаємо її розминочною перед наступними іграми. У наступному двобої зійшлися волейболісти селища Троїцьке та міста Куп'янськ Харківської області. Вони протягом обох партій тримали перевагу у рахунку та у підсумку перемогли. Спіткалися на деяких м'ячах, було не дуже комфортно, новий все-таки зал, нова публіка, нові гравці. На турнір, окрім волейбольних команд, приїхали колишні вихованці та друзі тренера. Ну, він не тільки ж спортом займався, він займався і строїтельством, він займався і заробляв кошти для того, щоб повезти дітей у лагерь. З 1957 по 2014 із дворічною перервою Василь Сайфудінов обіймав посаду директора дитячо-юнацької спортшколи у Сватовому. Згадує його молодший брат Григорій Якович. Ми цю споруду, спортзалці, ми з ним починали з нуля строїти. Тут був раніше склад, і з складу зробили таку картинку. Першими стали харків'яни, сватівчани стали другими, а бронзові нагороди дісталися волейболістам із Містків. Також під час турніру вихованці Василя Сайфудінова звернулись до міської влади із проханням присвоїти його ім'я Сватівській дитячо-юнацькій спортшколі. Юлія Щербак, новини на Суспільному.